До Дня захисника України та свята Покрови Пресвятої Богородиці в Бучі розпочали акцію «Передай бійцеві частинку тепла». Серед її ініціаторів – громадські організації, які вже 3 роки поспіль активно допомагають фронту. Військовим на передову відвозять необхідні речі, продукти харчування та інші подарунки від бучанців. Цього разу для бійців принесли особливо багато домашньої консервації. Ми вирішили нашим бійцям передати частинку тепла з Бучі. Тобто господині наші закручували консервацію, збирали все це і принесли сюди для того, щоб ми передали саме бійцям безпосередньо в АТО. Ну, попросили таке, що нагадує домівку. Ось те, що бабусі, мами закривали, що дружини закривають. Окрім того, свої подарунки військовим передавали дітлахи. Вони своїми руками виготовляли обереги з побажаннями миру. А щоб діти не сумували, до пункту збору запросили аніматорів. Я побажаю бійцям, що вони захищали нашу країну і щоб вони були всі здорові і повернулися в сім'ю свою. Серед організаторів акції – військовий капелан Анатолій Кушнірчук. Він разом з волонтерами від початку війни доставляє зібрані речі на передову. Каже, бійці надзвичайно цінують надану їм допомогу та найважливіше на фронті – духовна підтримка. Я дуже часто запитую військових перед виїздом, що вам привезти. І дуже часто отримую таку відповідь – нічого не треба, приїдь сам. Тобто, я так розумію, що душевна бесіда за кружкою гарячого чаю по душам, вона, в принципі, дає їм все те бажане, що їм треба там на передовій. Те відчуття, що за них турбується хтось, що хтось привезе їм щось. Звичайно, що ми їдемо туди не з пустими руками. Та і я хотів би сказати, що народ України, навіть наші люди з Бучі, вони хотіли би якось сказати дякую. Те, що серед бучанців дуже багато людей, небайдужих до потреб військових, підтверджує і секретар Бучанської міської ради Василь Олексюк. Він говорить, що корисних речей і смаколиків ніколи не буває забагато. Ми ніколи не ділимо, коли приїжджаємо в те чи інший підрозділ, ніколи не ділимо, що ось місто Буча, наші вдячні мешканці передають саме ось бучанцям в ті підрозділи, де служать наші бучанці, а там є хлопці з Кіровограду, є хлопці з Черкас, є хлопці з Білої Церкви, з інших населених пунктів міста, з Одеси, з Львова. Тому, передаючи частинку тепла нашим бійцям, ми, звичайно, передаємо і бійцям з інших населених пунктів. Наразі акція триває, отже кожен може передати свою частинку тепла. Список необхідних речей волонтери публікують на своїх сторінках в Фейсбуці. Всі зібрані речі та смаколики невдовзі відвезуть на фронт. Галина Камінська, Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, Ігнат Семчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».